Да, сюда почерпнуть. И людям просто потому, что дуже часто выпадки. Что такое шахрайство? Знаєте, що дуже часто телефонують шахраї і вимагають гроші. Такі схеми є, тому будьте дуже пильні. Ми завітали, щоб провести профілактичну бесіду щодо запобігання шахрайських дій. В наш час, коли в країні війна, потрібно дуже уважно за цим слідкувати, не нехтувати правилами особистої безпеки в цієї сфері. Тому ось, тримайте. У вас дуже багато людей приходить, так, теж проводять з ними бесіди. Що все було добре? Самі почитайте і людям розповідайте. Дякую.